Місцеві вибори. МВС залучатиме мобільні групи та авіацію для реагування на всі протиправні дії. На Прикарпатті, як і в Україні, поліція перейшла на посилений режим служби ще з 12 жовтня. І працюватимуть правоохоронці так аж до 1 листопада. Надзвичайники обстежили всі об'єкти, де будуть виборчі дільниці. А у Міністерстві охорони здоров'я озвучили алгоритм їхньої роботи 25 жовтня. Це дистанція, дезінфекція та контроль здоров'я. Поліція Прикарпаття готова забезпечити правопорядок на місцевих виборах, запевнив головний правоохоронець області Володимир Голубош. Каже, налагодили координацію з усіма керівниками правоохоронних органів у районах, щоб гарантувати безпеку як під час виборчої кампанії, так і самих виборів. Близько 4 тисячі поліцейських, в тому числі 180 курсантів, навчальних закладів, 1500 працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, 236 військовослужбовців Національної гвардії виконувати завдання впродовж днів, коли буде здійснюватися виборчий процес. Особовий склад надзвичайників Прикарпаття нестиме посилений варіант несення служби із 24 по 27 жовтня. Особовий склад та працівники управління здійснюватимуть чергування на об'єктах, задіяних до виборчого процесу з метою первинного реагування при виникненні різного роду надзвичайних подій. COVID-19 не має вихідного дня, кажуть медики. 25 жовтня на дільниці прийдуть мільйони українців. Відтак, у МОЗі розробили чіткий інструктаж, як саме із технічного погляду мають відбуватися вибори. Розроблені певні заходи для того, щоб максимально зробити, щоб уберегтися від інфікування. А від жителів області однозначно, що їхнє розуміння і дотримання тих моментів, дотримання дистанцій, одягнення масок, зайти у дільницю, обробити дезінфекційним руки, вийти з дільниці так само. Це буде вже на їхній відповідальності, але дотримання як і в самому закладі, і пацієнтами тих вимог, воно принесе всім користь. Крім того, потоки виборців будуть розділені на вхід та вихід із дільниці. Всередині повинні перебувати одночасно не більше 3 осіб на один стіл видачі бюлетенів. Причому члени виборчої комісії мають сидіти не менш як 1 метр одне від одного.